Що чекає на Збройні сили України от на Запорізькому, на території Запорізької області, на ось цьому напрямку Оріхівському, дехто називає його в напрямку от за Роботино-Майорським, в напрямку Токмака? Чи можливе тут просування? Що попереду? Токмак росіяни оточили фактично по всьому периметру фортифікаційними спорудами. Але чи потрібно місто здобувати? Чи можна його, ну, потенційно оточивши, обрізати логістику, яка проходить через місто? От трішечки ви могли би роз'яснити, що важливого в цьому напрямку? Ну, важливий взагалі цей напрямок тим, що якщо ми вийдемо взагалі в цілому стратегічно до Азовського моря, це для нас, перше, розбивка угруповання противника на декілька частин, і для нас важливішим буде все ж таки, з моєї точки зору, це угруповання лівобережжя Херсонщини і Крим, на яке ми маємо після цього спрямувати свої, скажімо так, свої зусилля, в першу чергу, звільнення лівобережжя і Криму. І тому що, ну, і для цього і ситуація складається, тому що Крим, це вже тоді, якщо ми переб'ємо, він буде як острів, лівобережжя так само, як острів, і там дуже складна логістика, коли ми переріжемо, це буде все залежати від Криму, а Крим, це також складна логістика, особливо в умовах, якщо ми складемо такі умови, там, через Чорноморський флот, який буде заблоковано, там. Пане Романе, але це перспектива трішечки далі, так би мовити. А от, так, власне, Токмак, через місто йде залізниця, йдуть дороги. Краще це досягти хоча б так Токмака, це теж логістика, залізнична логістика буде знищена. Які можуть бути варіанти? Варіантів можуть бути багато і прогнозувати зараз дуже складно. Перше, це те, що ми залишимось на тих же позиціях, через те, що втрати будуть, наприклад, із тієї сторони великі. І це буде як Перша світова війна, ми на якийсь час там підемо в осінню кампанію, саме з тим, що ми станемо по обидва боки в оборону, і буде працювати артилерія, і на тактичному рівні будуть якісь рухи, як це було, наприклад, минулої зими. Інший, це те, що ми все-таки досягнемо і переб'ємо логістику Російської Федерації, хоча б Токмака, це найближче завдання. І дійсно, там вже будемо по ситуації дивитися, чи потрібно, чи не потрібно заходити, але Токмак важливий тим, що це є вузол, через який йде саме логістика. Нам потрібно його обрізати, і це вже буде важливо. Тому, ну і третій варіант, якщо ми все-таки досягнемо те, про що я казав спочатку. Тому багато хто каже, чому, наприклад, не наступати на Луганському напрямку, там нема таких мінних полів, або на Донецькому, наприклад, було б краще. І відповідаючи на це питання, це всім можна сказати, що наступ на цих напрямках, він не, навіть якщо він буде досягати успіху, цей успіх не дасть нам таких стратегічних переваг, як, наприклад, ми зробимо це на Азовському морі. Тому що, вийшовши знову ж таки до берегів, ми можемо і вражати порти, а це економіка Росії, контролювати Азовські порти, Чорноморські порти, торгівлю Російської Федерації, заблокувати флот російський і створювати умови вже для деокупації Криму і Лівобережжя. Тому цей напрямок для нас такий важливий, і росіяни це розуміють, тут не треба бути там, скажімо так, великими стратегами, щоб розуміти, що цей напрямок для них важливий. Пане Романе, от поступове просування на південь, якраз в тій частині, де Роботине, Майорське, ось там створюється такий зуб, плацдарм, так, певний, який контролюють уже Збройні Сили України. І це дозволяє тримати більшу, глибшу територію в тилу окупанта під вогневим контролем. Але цей вогневий контроль, що він дає наразі? Ми розуміємо, що окупант, наприклад, цілий Херсон потенційно може тримати під вогневим контролем, але місто все ж таки звільнене, місто живе своїм життям, хай із, ну, фактично драмами і трагедіями щодня і щоночі, бо воно переживає обстріли. Але от що цей вогневий контроль дає Збройним силам України, якщо говорити, наприклад, про те, що Токмак потенційно може опинитися під вогневим контролем? Ну, ми, якщо ми говоримо виключно військову точку зору, то і зараз про Херсон ми говоримо, це там більше, мабуть, ми говоримо про те, про гуманітарний аспект. Цивільний, да, гуманітарний аспект. Гуманітарний – це теж дуже важливо, зрозуміло. Якщо з військової точки зору, ми, ще раз кажу, Токмак важливий – це як залізнична станція, як проходження там залізничної гілки, якою зараз ворог користується. Це є основна гілка, яка поставляє логістику і на Запорізький напрямок, і туди до, на Херсонський напрямок. Тому що якщо не використовувати залізничну гілку, це буде набагато дорожче і набагато довше. Якщо в перспективі ми візьмемо Токмак і обріжемо Кримський міст, то, скажімо, дуже складна буде логістика для росіян, і це дасть нам великі
переваги в перспективі. Тому дуже важливо на цьому напрямку у нас здобути якийсь успіх для того, щоб це зробити. Тому що на даному етапі війни логістика – це основне. Це ключове. Але логістика і озброєння, передове озброєння специфічних типів зараз дійсно дуже важливі для української армії. Сполучені Штати Америки вперше передадуть Україні бронебійні снаряди зі збідненим ураном, так повідомляє Reuters, із посиланням на документи, зміст якого окремо підтвердили два американські чиновники. Боєприпаси планують передати в новому пакеті військової допомоги вартістю до 375 мільйонів доларів, який Білий Дім планує оголосити наступного тижня. Бронебійні снаряди можуть бути випущені із американських танків «Абрамс», які США обіцяють доправити найближчими тижнями. Хоча Велика Британія відправила Україні боєприпаси зі збідненим ураном іще на початку року, від США це буде перше постачання таких снарядів. Скажіть, будь ласка, що це може дати Україні? Що Україна здобула, отримала, ну, тобто яку перевагу, коли від Британії мали такі снаряди? І чи відповідає це нинішньому певному етапу війни? Тому що за останній місяць у звітах українського командування йдеться про рекордну кількість знищених артустановок ворога. Що от за кількістю великої техніки тільки березень 22-го року, мовляв, перевищував нинішні показники. Чи це допоможе... Ну, і ще більше тиснути і якось розвивати успіх, зокрема, запорізького напрямку? Ну, те, що ми зараз знищили багато артустановок, це не снаряди зі збідненим ураном. Я знаю, що збідненим ураном снаряди нам поставляли для БМП «Бредлі», це 25-мілітрові. Це взагалі, це більше вони використовуються в атаках, там, коли наші «Бредлі» там допомагають проривати лінію оборони. Що стосується знищення артилерії, звичайно, набагато... краще себе показали це саме касетні боєприпаси, які можуть там площі цілі накривати і прикривати наших бійців під час наступу і відходу. Дрони досить себе ефективно в знищенні артилерії показали це, і там починаючи від Switchblade'ів і українських виробників, які допомагають нищити, особливо вночі, прямо на позиціях, коли наші там радарні установки і радари засікають ворога, і дрони наші їх знищують. Що стосується цих конкретних снарядів, я не сказав би, що вони там сильно ще змінюють. Це бронебійні снаряди, які призначені для враження танків. Пане Романе, але от те, що вони включені зараз у постачання, це означає, що просто вони в комплекті з Абрамсами мають іти, що і таке обладнання теж повинно бути? Чи зараз якийсь специфічний етап війни, коли, ну, ми прогнозуємо безпосередні там танкові зіткнення? І от для того, аби працювати з бронемашинами, нам потрібні такі снаряди? Дивіться, це комплекс, в першу чергу, я так розумію, що це снаряди, які безпосередньо використовуються в танках «Абрамс», і вони будуть давати нам їх для того, щоб танки були більш ефективні. Це, ви праві, це безпосередньо, якщо будуть там при наступі танкові бої, потрібно буде знищувати техніку, вони більш ефективні в роботі по техніці, по радянській техніці. Тому, скажімо, хороші снаряди, які будуть виключно використовуватися в аспекті знищення бронетехніки, якщо ці бої саме бронетехніки будуть.